Парі матч. Заряджений перемагати. Ескезы хочу. У меня есть, кстати, интерес. Ты уже на комментатора перешел? Да, я все подпомню. Другий запасний голкіпер у нас Сірик Денис, 8-й номер Сидюков Микола, 77-й Скорбач Дмитро. І зараз може бути контратака, 7-й номер вибігає, передача на удар. Ні, не буде, да, зараз удар, і удар. І знову контратака у нас так. Бігають вони з одного кінця бою, гол. Так, забиває Катеринчук, номер 11, і рахунок у нас відкривається на користь гостей 1-0. Знаю колектив Шахтаря в минулому. Так, не дуже цікавився цим зараз, поки від господарів, номінальних господарів поля, але обрізка така, і 77 номер може бути, але він додає передачу на 9 і розкрішу. Виглядає номінальні гості у синій формі. Зараз саме Кузнецов, знову спроба номер 2, Кузнецов, 2-0, 9 номер забиває. Кіся передача, прекрасна передача розрізною 77 номера. Рахунок стоїть 2-0, Любомир Кузнецов, якщо не помиляюсь, Дмитро, це серйозна, напевно, заявка до перемоги, зараз знову Скробач 1-1, тет-а-тет, вихід, але захисник встигає, встигає, але контратака виходить, біжить восьмий номер по флангу, Сердюков Микола б'є по воротам, але Кислихіла до форвардів, Геннадій виступає у нас поки що в ролі просто MVP. Контратака зараз тим часом, Роган міг забити на Кімі, друге, який таку передачу, це може бути гольова передача на другий номер, і ні, не дворі. Партнери, не буде удар, ні, це була Ксим Пухта, з'явився один з лідерів всього чемпіонату, команда, ще не помиляти, удар, шостий номер. Зараз може облізатись, але йде в атаку, шостий номер по флангу, удар, гол, забиває в нас номер. В атаці гості, 10 номер так п'ятою на 15 удар, і 15 номер спас свою команду і перевів м'яч на Котулі. Зараз знову Котулі розігнують і удар, і відворіт. Багато Котулі в цьому матчі. Зараз такий небезпечний. Так, забиває в нас. Кубок Зубов Геннадій забиває. Наш герой нашого першого тайму, до якого ми приділяємо найбільшу увагу з гравців на футбольному пенсі. Як в цей раз буде і удар, і знову втуша. Вони відновлять рівновагу і буде цікавіше. Зараз удар такий, теж не менше ефективно сьогодні. Записає власне ворота. Зараз Володін за м'ячем, тому атака вже йде на інші ворота. І 33-й номер виходить 1-1. Вже атака на його ворота. Можливо, знову прийдеться воротарю вмішуватись в гру. І ось, ні, не дістає голкіпер м'яч. І рахунок в нашому матчі становиться вже, стає 4-1. Намагаються змінити якось, хоча б якимось чином хіп-поєдинку, можливо, зараз сірим невтомним Микола Володін. Зараз таки він намагається накрутити до Катеринчука, це вдається, пробиває 4-2, браво Микола Володін. Айда, шостий номер, лідер команди, скорочує відрив і знову у нас інтрига вар. Так, знову у нас відроджується інтрига, вже нахуй 4-2, і як суддя на дальній бровці, зараз удар і знову. Зубов, ух, так, я ж водив туди, і я не зміг продовжувати свою... Ух, у нас який гол! Другий номер забиває аж весь стадіон. Замовки наблюдали за цим неймовірним ударом. І вже рахунок в нас стає 4-3. Знову Влад казав, що гра була досить жорстка. Не те, що зараз, який момент Зайчук рятує. Так, але єдиний ряд. І така закидушка на лівий фланг. Тут шостий номер, удар, і 4-4 в нас рахунок стає. Такий у нас камбек відбувається з рахунку 4-1 на 4-4. Ось, друзі, тому цікавіше, що ми не могли.
ну, забиває м'яч. Я б сказав, Саша, ніща не підходить ні одним, як ні іншим. Тому що всім зараз 10-й номер. Яка передача на 9-й, в 9-й, на 15-й. Ох, комбінацію показують нам футболісти гостей. І 15-й номер виводить свою команду знову-таки вперед. 5-4, так, з правої ноги забиває в цій дуелі вратарі. І вже так швидко водить. Зараз передача на правий фланг, але тут не зміг. Зараз удар поворота, має знову голкіпер. Пункти. Свою копілочку і буде сподіватися на перемогу у групі. Парі-матч заряджений перемагати.